Вітаю! В ефірі денний випуск новин на відкритому. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події першої половини середи дивіться далі. 12 162 випадки – стільки інфікованих на ковід зареєстрували в Україні за останню добу. За даними МОЗ, найбільша кількість у Харківській, Київській, Запорізькій, Дніпропетровській областях та столиці. У нашій області підтвердили 771 новий випадок захворювання на ковід. Найбільше нових хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові, Новомосковську та Павлограді. Нині лікуються від коронавірусу майже 7 тисяч дніпрян. Знаходиться на амбулаторному лікуванні 5919 осіб. В стаціонарах міста знаходиться 1038 особи. В 21-й лікарні знаходиться 212 хворих на ковід. В 16-й лікарні 116 пацієнтів на ковід. В 4-й міській лікарні 133 пацієнтів на ковід. В 6-й міській лікарні 201 пацієнт на ковід. В 9-й лікарні 95 хворих на ковід. В 11-й лікарні 136 пацієнтів на ковід. В 2-й лікарні 16 пацієнтів на ковід, в клінічній лікарні швидкої медичної допомоги 111 пацієнтів на ковід, в 6-й дитячій лікарні 18 пацієнтів на ковід. Смертельне ДТП на Дніпропетровщині. Ввечері 20 квітня на автошляху Дніпро-Мелітополь Синельниківського району зіткнулися два легковики – Рено та Шевроле. Внаслідок автотрощі загинув водій Шевроле. Рятувальникам довелося розтискати конструкції автівки, аби дістати тіло загиблого. Ще п'ятеро людей отримали травми. Їх доправили до Синельниківської центральної районної лікарні. Після медогляду двох постраждалих госпіталізували. Обставини аварії нині з'ясовують правоохоронці. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася у Дніпрі на вулиці Калиновій. Там водій легковика збив літнього чоловіка. Той крокував освітленим пішохідним переходом. Втім, кермувальник не загальмував перед зеброю. Через ДТП в авто розтрощене лобове скло, а у пішохода в тяжкому стані забрала швидка. Обдирають як липку. В Україні почастішали випадки шахрайства із банківськими картками. Лише з початку року до управління кіберполіції звернулися 1500 дніпрян, яких ошукали онлайн-злодії. Як вберегти персональні дані та нерви, дізнавалася наша Марія Требушенко. Власним негативним досвідом онлайн-покупок поділився дніпрянин Максим. Хлопець ледь не став жертвою шахраїв. Розповідає, продавав речі на одній з платформ онлайн-оголошень. Його товаром зацікавилася дівчина. Попросила реквізити картки, паспортні дані продавця та пообіцяла перевести гроші. Когда позвонили типа з банка, сказали, що мені хочуть перевести деньги, назвали ту суму, о которой Viber до этого договорились, і начали втирати, що это от юрлица і нужно некие маніпуляції сделать з переводом. Хлопцю це здалося підозрілим, тож він самостійно зателефонував до банку. Там йому повідомили, він натрапив на шахраїв. Спеціалісти кажуть, такі випадки не рідкість. Та наголошують, не варто нікому розголошувати термін дії картки, CVV-код, пін-код, паролі для входу в онлайн-банкінг чи будь-які інші коди, що приходять в СМС. Взагалі рекомендуємо фінансовий номер телефону, тобто той номер, який прив'язаний до вашого банківського аккаунту, не зв'язувати з соцмережами і користуватися за можливості таким тарифним планом, коли ви з будь-які зміни з вашою карткою проводите з підтвердженням своєї особи паспортом. Якщо ж ваші дані все ж потрапили до рук зловмисників, варто не зволікати, а моментально блокувати картки та звертатися до найближчого відділку поліції, доповнюють фахівці. За 2020 рік у Дніпропетровському управлінні кіберполіції отримали 4,5 тисячі заяв від потерпілих, а це вдвічі більше, ніж у 2019-му. Проте, кажуть правоохоронці, повернути поцуплені онлайн-шахраями кошти шанси є. А от шахраям за такий злочин загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. Особа злочинця була встановлена та притягнута до кримінальної відповідальності. Суд вироки зазначає компенсувати дані витрати. Злочинець компенсує дані витрати громадян. Злочинці в переважній кількості повертають, компенсують до вироку суду, щоб пом'якшити покарання. З початку 2021 року до обласного управління кіберполіції звернулися вже 1500 дніпрян. Тож, аби зберегти гроші та нерви, не піддавайтеся на провокації та тримайте персональні дані в секреті. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Кам'янське квітуче. Містяни разом із чиновниками продовжують озеленювати місто. Цього разу нові дерева та кущі висаджували в середмісті та на подвір'ях дитсадків. Детальніше у наступному сюжеті. Взяли лопати та саджанці і до справи. На майданчику між музично-драматичним театром і пам'ятником літаку пораються працівники департаменту екології. Там висадили зо два десятки дерев. Спочатку, кажуть, за новоствореною зеленою зоною екологи доглядатимуть самотужки. Потім справу передадуть колективу театру. Тут ми висаджуємо бук, висаджуємо рябину. Надіємося, це буде... Все приживется, это будет замечательная аллея, которая будет давать тень, будет давать кислород в нашем, скажем так, не совсем экологически благополучном городе. Поэтому мы решили в этот день тоже внести свою лепту в улучшение окружающей среды нашего города. Чепурять і подвір'я дитсадків. У дворі садочка номер 26 «Золота рибка» висаджують кущі жасмину та спіреї, саджанці липи й туї. А долучилися до озеленення не тільки працівники департаменту екології, а й колектив дитсадка та батьки дітей. Завідувачка закладу каже, новим деревам та кущам малеча радітиме. На протязі року ми з малятами говоримо про те, для чого потрібно ухаджувати за зеленими насадженнями, для чого це потрібно, що дають нам дерева, для чого ми любуємось, милуємось красою своєї природи. І от як добре, що у нас є такі помічники, які прийшли нам на допомогу і збагатили наш прекрасний двір новими насадженнями. Працівники закладу обіцяють, доглядатимуть за новими саджанцями разом з малечою. Днями нові дерева та кущі з'явилися і в інших районах Кам'янського. Анастасія Васильєва, Роман Харченко, OpenNews, телеканал «Відкритий». Стрижепад не за горами. Це явище відбувається декількома хвилями. Перше після того, як птахи прилітають з південних країн, а погода не балує високими температурами. Стрижі, що звикли до плюсових позначок, впадають в анабіотичний стан. Допомагати таким птахам не треба. Ще одна така хвиля стрижепаду буває на початку червня, коли пташенята намагаються вилетіти із гнізда. Вигодовувати їх важко, кажуть орнітологи, і робити це треба щогодини. Фахівці радять годувати молодих стрижів лічинками бананового коника і туркестанського таракана, яких можна купити в зоомагазинах. Нічим іншим, не печеньками, не сухаріками, не молочком, не творожком, нічим це не дається. Комахи, якими годують, яких я назвав, вони перед годівлею змочуються, і тієї води, яка потрапляє з комахами, достатньо, щоб пташка і попила, і поїла. Навчити екосвідомості. У місті стартував проєкт «Екоосвіта Дніпра-2021». Він покликаний залучити молодь до екоініціатив. Протягом року планують організувати освітні лекції про правильне поводження з відходами, екозаходи та тематичний кінофестиваль. На фесті презентують фільми молодих режисерів на екотематику. Також проведуть унікальний в Україні перформанс на муніципальному полігоні «Правобережний». Приєдналися до екопроєкту вже декілька вишів Дніпра. Наша програма в цьому році базується на екоосвіті. Ми в цьому році поставили собі за мету залучення ще більше молоді до екологічних проєктів місцевого самоврядування. В прошлому році більше за все ми співпрацювали з вишами, це наш університет митної справи та фінансів та Дніпровська політехніка. Але у минулому році дуже багато було запитів від інших вищих навчальних закладів для того, щоб приєднатися до нашої програми. Тому в цьому році ми вирішили перш за все об'єднати молодь та залучити їх до своїх екологічних проєктів. І наразі це всі новини станом на обід 21 квітня. Я з вами прощаюся, нехай дощі не стануть причиною поганого настрою. Нагадаю, про події у Дніпрі та області ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media, а також дивіться наші сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, пильнуйте себе та хай щастить!